Чернігові людям перекрили дорогу через залізничне депо, яке, за їхніми словами, було частково або повністю відкрите протягом більш ніж 60 років. Сталося це напередодні впровадження воєнного стану, мовляв, територія депо є режимним об'єктом та на ній часто трапляються крадіжки. Частині жителів мікрорайону Подусівка або значно ускладнили дорогу до об'єктів цивілізації, що знаходяться за коліями. Це і вокзали, дитячий садочок, і ринки, лікарні, або ж для людей похилого віку чи інвалідів взагалі зробили шлях неможливим. З керівництвом поспілкуватися не можуть ні люди, ні журналісти. Пройти можна, але попередньо написавши листа до керівництва за отриманням дозволу потрапити на об'єкт. До начальника депо Валерія Дерев'янко без спеціального пропуску не пускають. Зарадити ситуації не може і поліція. Тепер більшості жителів мікрорайону доведеться маневрувати на межі життя і смерті між потягами. Адже, за словами головного інженера, більшість громади Чернігова має статус сторонніх осіб. В один прекрасний день на огорожі з'явилася об'ява і написано було, що здійснюватиметься пропуск тільки по пред'явленню пропуску. Ілі є ті спадусики в округу, на мост підніматися, ті принести, ілі здесь по прямой пішов і сіло. Повняло руководство, переклинило. Кажется, вже до нас все украли, красть нечого. Воровство. Дорога стоять від камери. Кого може воровство? Ребенка водить в садик в обход надо, а дороги вообще не чищенные, считай. Да, и несколько раз дорогу переходить надо с ребенком, тоже как-то неудобно. Может, дорога короче, бо дитяці 4,5 года. Мы пошли через мост, и было скользко, ребенок упал. І вона травмувала руку. Ну от я йшла утром на поїзд, мене не пропустили, я вже не вспіваю, мені срочно, у мене мама больна в селі. Я під вагонами пролазила, щоб успіти на поїзд. Може ложитися під поїзда, не знаю, як би, може щось робити. Ну, з начальником невозможно даже встретиться, тому що охрана аргументує, у вас нету пропуска, щоб отримати пропуск, треба пойти к начальнику. Да? Ну, начнем з того, що це, ну, скажем, не дорога, це предприятие. Вот. Это, скажем так, службовий прохід, начнем з того. Дорога, якщо я не ошибаюся, вона чуть ниже, буквально, де Подусовський мост, це дорога. І дорога знаходиться, теж службовий прохід через міст для граждан. Вот, вище чуть-чуть, теж кілометром. Предприятие, которое вот есть, да, вот в структуре ПАТУ, это отдельность структурного підрозділу. Оно взято під охрану, скажем, другим структурним підрозділом по каким-то нормативним документам, які, скажем, я не можу зараз їх офіційно озвучити, і ви самі прекрасно все це розумієте. Взять на себя ответственность за людей, скажем так, которые проходят через территорию, я как главный инженер не могу по той простой причине, что у меня есть тоже дети. Не дай бог, грубо говоря, случается какая-то даже внештатная ситуация, ну, с ребенком, с женщиной, я все это просто понимаю, ну, какая-то, не дай бог, травма или что. Я как коренник этого буду нести за это ответственность. Все люди, уважаемые наши черниговцы, люди относятся к категории сторонних осіб. Мы не можем их пропустить на территорию данного предприемства. Тем более это предприемство является объектом режимным и так далее и тому подобное.